Всім привіт! Віднедавна почав розбиратися з пошиттям рюкзаків-сумок, а саме ручним пошивом без використання машинки. І постало питання правильності вибору пробійників для такої роботи, а точніше форми зуба пробійників. В чому складність цього питання? Є декілька варіантів прошивки, збірки таких виробів. Перший варіант – це більш класичний, до якого ми звикли, тобто деталі ми з'єднуємо бахтермою до бахтерми, прошиваємо по контуру, торець фарбуємо, поліруємо або зовсім нічого з ним не робимо, все залежить від стилю вашого виробу. І в даному випадку не принципово, який ми вибираємо пробійник, все якби залежить від наших вподобань, який подобається, такий і вибрали. А є інший варіант зшивання деталей, з'єднання їх у виробі. Це виворітний шов. Тобто ми робимо навпаки. Ми з'єднуємо наші деталі лицьовими сторонами, прошиваємо зі сторони бахтерми, а потім, після прошивки, вивертаємо і отримуємо ось такий варіант. Тобто торець у нас буде схований всередину нашого рюкзака чи сумки. І в даному випадку треба більш відповідально віднестися до вибору пробійників, бо в залежності від форми зуба, ось в цьому місці, в місці прошивки, може проявлятися нитка. І це не дуже естетично. І в залежності від того, який пробійник ми вибрали, ця нитка буде більш явно виглядати, проявлятися, або її взагалі буде не видно. Саме для цього сьогодні записую відео, щоб ми з вами розібралися, яка форма зуба пробійників більш підходить для такої роботи. Для тесту взяв 4 різні види пробійників. Це ромбовидні, голчасті, французькі з косим зубом та пробійники з круглим зубом. Це висічки діаметром 1 мм. Для наглядності взяв шкіру білого кольору, а прошивати буду чорною ниткою. Шкіра товщиною 1,2 мм, досить еластична. Нитки двох товщин будуть. Це 0,8 мм товщиною, ця 0,45. Як вже сказав, у вирітному шву деталі з'єднуються лицевою стороною та прошиваються зі сторони бахтерми. Для зручності я деталі склею. Хочу зазначити, що клей наноситься до лінії шва. Тобто, якщо у нас лінія шва на відстані 5 мм від краю, то клей наноситься десь на відстані 3 мм від краю. Бо якщо ми клей нанесемо далі, то після вивороту деталі клей буде видно на лицевій стороні нашого виробу, що не є дуже гарно, і це треба враховувати. З прошивкою закінчив, і тепер можна зробити певні висновки. Перше, на що хочу звернути увагу, це зовнішній вигляд шва в залежності від вибору товщини нитки. На мій погляд, з більш тонкою ниткою шов виглядає естетичніше. Хоча при виворотному шві це не має значення, бо всі шви у нас сховані всередину виробу. По-друге, якщо порівнювати шви, виконані з одним і тим же пробійником, але різною товщиною нитки, то ми можемо побачити, що значної різниці в результаті немає. Обидва шви виконані з ромбовидним пробійником, лише товщина нитки різна, тут 0,8 мм, тут 0,45 мм. Значної різниці я не бачу. І так, в принципі, з усіма іншими пробійниками. І третє, на мій погляд, головне, це порівняння між собою отриманих швів з використанням різних пробійників. І тут є нюанс. Якщо ми робимо
виворітний шов. Просто вивертаємо наш виріб і немає ніякого натяжіння, то в принципі результат задовільний з усіма пробійниками. Незалежно від того, яка форма зуба, ми отримуємо нормальний шов, де не видно ниток. Але саме цікаве починається тоді, коли з'являється натяжіння. Тобто ми наповнюємо нашу сумку або рюкзак якимось речами, шкіру розпирає, шви розтягуються, і тоді виникає отака ситуація. Ми можемо бачити, як проявляються нитки в місці з'єднання шкіри. І оце вже, на мій погляд, проблемка. Тепер дивіться уважно. На жаль, показати всі відразу шви з натяжінням не зможу, бо у мене лише 2 руки. По черзі покажу кожен, і ви собі відмітьте, який вам більше сподобався результат. Перше – це ромбовидний пробійник з ромбовидним зубом. Робимо натяжіння і отримуємо такий результат. Тобто нитку видно. Це ромбовидний, запам'ятали. Слідуючий у нас голчасті. Результат, на мій погляд, набагато краще. Ось тільки в цьому місці трошки проявляється нитка, бо, скоріш за все, погано тут затягнув. Далі це круглі пробійники. Те саме ми бачимо майже як і на ромбовидних, тобто нитку відразу видно при натяжінні. І це французький з косим зубом. Теж нитка проявляється, але не так сильно, як на ромбовидних та на круглих. Але все одно є. Особливо ось тут. Можливо, теж погано затягнув нитку. Якщо підсумувати всю отриману інформацію і зробити якийсь висновок, то скажу, що в тих випадках, коли шов не буде отримувати якесь навантаження, не буде розтягатися, в принципі, використання пробійників не має значення. Ви можете використовувати будь-який і отримаєте більш-менш гарний результат. Тобто форма зуба значення не має. Але якщо у вас виріб, в якому періодично буде виникати натяжіння швів, тобто його буде там розтягувати, розпирати цей виріб, наприклад, ту ж сумку, яку ви будете наповнювати, то там вже вибір зуба принципово важливий. І в цьому випадку я б зробив би такий невеличкий рейтинг, тобто перше місце це в пріоритеті використання. Це голчасті пробійники, вони роблять дуже тоненькі, маленькі отвори, і за рахунок цього шов навіть при розтяжінні нитку майже не помітно. Тобто, її навіть якщо помітно, то це найкращий результат із тих, котрі були отримані. На другому місці це французькі пробійники з косим зубом. Теж результат непоганий, можливо, за рахунок того, що отвори дуже вузькі. Та все одно нитку вже при цих пробійниках нитку вже видно. Хоча не так критично, як, наприклад, при круглих зубах чи ромбовидних. І третє, четверте місце, на мій погляд, ситуація десь дуже схожа. Ось круглі зуби, висічки діаметром 1 мм і ромбовидні.
Вони роблять дуже великі отвори. За рахунок цього шов розтягається і нитка проявляється. Це був ромбовидний, а це ось круглий. Тут ще один момент хотів би під кінець сказати. У голчастих пробійників зуб іде конусом. І якщо ми його повністю будемо заганяти в шкіру до самого тіла пробійника, то отвори теж будуть широкі, і я певен, що в такому випадку нитка теж буде більш явно проявлятися в місці зшивання. Але за рахунок того, що ми заганяємо лише кінчик цих голочок, щоб у нас, по суті, щоб пройшла голка, якою ми шиємо. Тобто, за рахунок того, що отвори виходять дуже маленькі, то нитки не так явно проявляються у місці зшивання. Якщо інформація була корисна, ставте лайки, підписуйтесь і дякую за перегляд.